Усі охочі студенти та викладачі Чернівецького національного університету зможуть вакцинуватися проти коронавірусу просто під час навчання. У п'ятницю, 10 вересня, у центральному корпусі запрацює пункт щеплення. Розташують його у 4-му корпусі на географічному факультеті. Мобільна бригада медиків робитиме процедуру з 10 до 14 години. Аби імунізуватися, охочим слід з собою мати паспорт та ідентифікаційний код.